І от сидимо ми всі такі, трошечки втомлені, трошечки в шоці, і вся група дивиться на нас із Доротою в стилі «Ну що, психи, що далі?» Ну що далі? Ми озвучили план, на нас глянули як на садистів, і зі словами «Ну, вас нафіг з вашими тут недалеко, їдьте самі», пішли гульбанити. І, звісно, про те, щоб вставати за пару годин, ніхто взагалі не думав. Але про це трішки пізніше. І от після усього цього, зранку, нас чекала чергова дорога. І, звісно ж, знову вгору. Так, це звичайний мадейрівський підйом. І не забувай моє улюблене, що камера і досі не передає. Тут такою дорогою діти ходять в школу. І зараз я не стібуся, там на горі дійсно була школа. Але добре, що у нас були машини. Тому що такий фітнес з самого ранку навряд чи би усі потягнули. Хвилин 30 ти їдеш, карабкаєшся вгору, минаєш серпантини і просто офігіваєш від краси довкола. Десь по дорозі до дівчат нарешті допливає ранкова кава, і вони потрохи прокидаються. А на горі нас чекає черговий шок. Температурний. Доброго ранку. Прекрасного ранку цього. Другого дня. Ну і так, щоб ти розумів, знизу плюс 25, 23, тут 9. Бам! Ну, то так гріє тут сонце. Свіженько. І, звісно ж, парковка. Вона тут трохи платна. Є ще хтось І раптово змушує прокачати соціальні навички, щоб зібрати пару євро на її оплату. Перший паркінг Піко де Арейро. Паркінг платний, 5 євро. Ну і 300 метрів. Ось туди в Хмару. Ну туди зараз не видно. Для лінивих можна використати автобус. Але недалеко. Дорога наверх хоч і займає якісь там нещасні 300 метрів. Але по такому камінні на висоті майже 2000 метрів, а точніше 1807. Дається в знаки. Я акурат так не. Проте будь готовий до такого. Тут показується, ну ніби 300 метрів до цього піку від парковки. Її навіть видно. Ось вона там, ця парковка. Але кут нахилу такий, що доходиш. По-перше, тобі вже ж дуже жарко. По-друге, ти весь такий задиханий. Допхавшись на самий верх, раптом розумієш, цей вид наче з літака. Готовий ахнути, бо я вже ах. Ти реально понад хмарами. Ба-бам! No words. Кожен, хто бачив це хоча б раз, зрозуміє, про що я. Просто відшибає мову. І коментарі тут або зайві, Та й, чесно кажучи, не хочеться нічого говорити. Просто дивитися. або тільки дуже правильні. О, курва. Za krótkie S było, to za długo poszło. Стоїш такий на вершині, навколо гори, хмари, краса, вітер в лице. І ще приблизно 400 людей теж так само подумали. І вирішили усамітнитися із природою. І все заради того, щоб, в принципі, зробити ось так. Ну, зараховано. 1818. Chicks complete. Ну і це, здобите? Здобите. Єсть. І корова здобила. Але з людьми тут, звісно, ну, дуже тісно. Дуже багато людей. І от тобі маленький туристичний чіт-код. Не зупиняйся там, де зупинився натовп. Бо достатньо відійти буквально на кілька хвилин далі, і людей стає менше, а краси навпаки. Туристи залишились позаду, а попереду хмари, гори. І таке відчуття, що усі ці пейзажі ще просто не прогрузилися. Тільки будь обережний, тому що можна випадково зупинитись на секундочку, а через 20 хвилин зрозуміти, що ти весь цей час просто стояв і тупо дивився вдалечінь. І, чесно, це абсолютно виправдано. Щоб тих людей позабирати. Що думаєш? To było w ogóle sztos. To byłby prawdziwy sztos. Я тобі не відкрию Америки, якщо скажу, що тут хочеться просто зупинитись, подивитись навколо, побути трошки наодинці зі своїми думками, відпустити усе, що тебе тривожить, і хоча б на декілька хвилин забути про роботу. Падають хмари, падають. Треба їм падати, треба їм. Egzim pozazdrości. Ну твою ж мідь, Дорота! Konkurencja Eximu się wyłoniła. To jest znak. Karola, coś powiesz? Wow! Pięknie jest. Ось я з ними погоджуюсь, але ми пішли ще трішки далі і гля, який там вид.
Хочеш прикол? А я на небі. Ми в небі. Я йду по хмаринкам. Камінчики тепер видно. Якщо ззаду забрати оцей от фон, трішечки, який кидається, і травичка, таке враження, що я йду по небу. Лечу по небу собі. Ідеальний пункт, щоб спостерігати за зірками. Або спокійно прогулятися хмарами. В інстаграмі, звісно, повно відео із порадами, де і як зробити ті самі вау-фотки. І одна з найпопулярніших – це Stairway to Heaven. Або, якщо простіше, сходи в небо. Звучить круто, але є декілька нюансів. По-перше, люди. Їх тут багато. Дуже багато. І майже завжди. По-друге, погода. Потрібна хороша видимість і хмаринки, щоб зловити той самий ефект. Цього разу я туди не дістався. Власне, через той самий потік людей. Є ще порада приїжджати сюди на світанок і зустріти схід сонця. Хоча, якщо чесно, не факт, що людей буде менше. Скоріше навпаки. Бо Інстаграм юзаєш не тільки ти. А після того, як зустрів схід сонця, зарахувати маршрут, який з'єднує дві найвищі точки Мадейри. Є взагалі стежина, яка поєднує Піко де Арейро і Піко де Рувія, який там зараз скривається в хмарах, найвищий щит. Це популярний маршрут, який, здається, має пройти кожен поважаючий себе турист на Мадейрі. І ми його теж зарахували. Просто трошки іншим методом. Але ми туди поїдемо машиною. В нас банально не було часу. І так, це офіційне виправдовування. Але якщо чесно, цього пункту взагалі не було в планах. Здається, десь тут ми включили рівень мазохізму на максимум і вирішили, що треба зарахувати усі вершини, які є на острові. Тож робимо чап-чап переміщення, і ми вже готові підкоряти чергову вершину. Під'їзд до найвищої гори Мадейри виглядає так, що паркінгом приїжджаєш ось туди і звідтам ножками ще годину 07. Так показує Google. Доріжка, в принципі, така, вона не є важка. Але через брак кисню, то чуєш, який я запиханий. Добре, їдемо. Dzień dobry. Kto tam mieszka? Chatka-puchatka. Йдемо по хребту. Пройшли десь хвилин 15. Тут обрив, тут обрив. Клас, супер, я в захваті. Але дуже душно. Немає руху повітря, усі хмари стоять на цій верхівці. І душно. Перед нами ще десь година йти, тому let's go-шки. Знаєш, я тобі скажу, що в мене є маленький флешбек з Ісландією. То саме. Ідеш 5 метрів, дістаєш телефон, знімаєш. Ідеш ще 10 метрів, дістаєш телефон, знімаєш. Сховай телефон, тряпка, тримай себе в руках. Ні, неможливо. Інша планета, майже. Вони різні з Ісландією, але тут не прямо. От такий коментар. Поки зараз трошки видно, нам от туди, на ту верхівку, ставлю, що ще десь півгодини топати. Сонце так гріє, дуже душно, немає руху повітря і волого, вже весь мокрий. Щит отам от. Ми ось тут от. Що, йдемо? Idem. My jesteśmy Rubio, tak? Zaczniemy raz. Yes. Ось дивись. Лишається пару метрів просто доверху. Обгорівші дерева довкола. На нас насувається молоко. Нічого не видно. Це просто бомба. The last steps już widać. Szczyt. Dawaj, Di, dawaj. Jeszcze troszkę. O je. Щось ще бачить. Привіт. Я на самій верхівці Мадейри. We did it! Виглядає нереально просто.
Окей, досить епічності, пора переходити до корисно-пізнавальної рубрики. Я так трошки побліднів. Обов'язково бери з собою SPF-ку, тому що сонце ж парить, просто нереально згоріти. Бам! Момент. Як я вже казав, пік Руйву – це найвища точка острова Мадейра. Приблизно 1862 метри над рівнем моря. І ось ти нарешті там. Ну і тепер офіційно вершина здобута. Юрій, скажи, що ми класні. We are cool. Yes. Але чесно, найсильніше враження справляє навіть не те, що це найвища точка, а те, що ти доходиш сюди своїми ногами. Після усіх цих підйомів, сходів і кілометрів маршрут починає сприйматися зовсім по-іншому. Особисто я, окрім краєвидів, залипав на хмари. Вони буквально повзали по гірських хребтах, перетікали з одного боку на інший і виглядали так, ніби хтось увімкнув уповільнену зйомку. Мене це прям заворожувало. І ще одна маленька порада. Поруч із самою вершиною, де всі традиційно роблять фото і зараховують собі підкорену Руйву, є ще одна оглядова площадка. Особливо раджу туди сходити, якщо на верхівці яблуку ніде впасти. Вона знаходиться трошки нижче, але види там ані трохи не гірші. Може навіть навпаки. І якщо на вершині є залипав на хмари, то тут я переключився на місцеву фауну. Тут можна зустріти чхаючого гірського козла, а прямо під ногами у тебе Високогірні ящерки знайшли якийсь кусок яблука і його дірібанять. Я досі не знаю, що саме є в повітрі на цій вершині, але одних воно відправляє в режим глибоких роздумів, Мартін! а інших у режим спонтанних танців. Коротше, якщо колись тут опинишся, зверни увагу, куди тебе потягне. Ну, а якщо маєш здогад уже зараз, то пиши в коментах. А ми тим часом чап-чап знову на верхівку, бо ти не повіриш. Змінились шпалери. Ростує pięknie. Odblokowany nowy widok. Pam-pam. Дорота, Патриція, традиційно. Що ви можете сказати в порівнянні з Ісландією? Уrywa dupę. Ryba, no. Więcej tu chodzenia jest. Rzeźba pośladków będzie dużo lepsza Cieplej. niż po Islandii. Na pewno cieplej, wyższy UV. Chociaż tam też było słyszeć. Myślę, że zupełnie Endorfiny inaczej. są też okej. Ktoś ma długopis? Podbite. І на цьому нашу експедицію на найвищу точку острова можна було би і завершити. Попереду був обід, а це на секундочку аргумент серйозний. Проте була одна проблема. Я вже скаржився раніше, що на Мадейрі практично неможливо просто йти і нічого не знімати. Так от, по дорозі назад виявилось, що проблема нікуди не зникла. Я стільки разів пробую змусити себе сховати телефон. Не можу, просто неможливо це зробити. Просто в карман положи. Ні. Не работает. Не працює. телефон, тоді не буде на що знімати. Ага. Хитрий який. Опа. І в той момент я зрозумів дві речі. Перше, це був найкращий коментар за весь день. Друге, він був абсолютно правий. А ми тим часом мчимо на обід, бо від бурчання в животах уже навіть трохи трясло машину. Після ранку в хмарах їх двох вершин день нарешті сповільнився. Ми були втомлені, голодні і максимально щасливі. І знаєш, що дивує? Не сам похід, а те, що для 20 людей вдалося знайти місце, де все було спокійно, смачно і без хаосу. Смакує? Я щось досі підозрюю, що Дорота має якісь секретні зв'язки з богами Мадейри. Коротше, їжа у них топчик, сангрія теж зайшла як рідна, нам усім смакувало. Контакт залишив в описі. А ми, уже заправлені, помчали далі на зустріч океану. І поки ми рухаємося до води, я займу тебе кількома цікавими фактами. Мадейра – це не просто шмат землі в Атлантиці. Це вершина гігантського вулкана, який колись виріс прямо з океану. А океан довкола – це взагалі не пляжна зона в класичному сенсі. На Мадейрі настільки була проблема з піском, що для деяких пляжів, таких як Калхета Біч, пісок просто привозили із Марокко. Прикинь? Коротше, такими темпами ми допхались до води. Ну і завершення цього прекрасного дня. Пляж. Нарешті пляж. Вода має бути тепла, але зараз це можна буде перевірити. Та-та-та, для когось вона зимна, але насправді вона була дуже й дуже приємна. А що ти очікуєш від океану, а?
тут починається найцікавіше. Пляжі на Мадейрі – це окрема історія. Тут майже немає класичного білого піску, як ти собі уявляєш. Бо острів вулканічний і більшість пляжів – це чорний вулканічний пісок або галька. І цей чорний пісок виглядає як артхаус. Але по факту це просто вулкан, який колись трохи переборщив. Частина пляжів тут навіть не природні в класичному сенсі. Береги просто облагородили, поставили хвилерізи і зробили місця, де можна нормально зайти в воду. Або потанцювати, в принципі, чому б і ні. А десь навколо острова ще й проходить маршрут міграції китів і дельфінів. Це, до речі, один з їх представників. Знайомтесь. O Jezu, żyjesz? Дороті, як ти бачиш, дуже зайшли танці. Проте ти тут не одна, пам'ятай, нам ще про Мадейру розказувати глядачам. Ну і з пляжами, в принципі, все. І я ж казав, що це не зовсім пляжне місце. Тут більше про природу. Я маю відгук. Вода дуже тепла і є дуже класна забава на хвилях. Люкс, найс. Co powiesz? А тут варто було б зробити невеличку паузу. Nie no, Dokładnie. generalnie więcej jutro opowiemy, bo na razie jest ciemno i... І приємні. І трохи про нічне життя. Воно тут є і доволі жваве. Тож, рубрика «Як ми з нашими лобузами проводили вечори після заходу сонця». Якщо вдень Мадейра вражає краєвидами, то ввечері вона ніби трошки сповільнюється. Вулички наповнюються музикою, набережна якимись маньяками, але наш рецепт був трішки простішим. Ну і наша екіпа. Ми просто всією компанією виходили гуляти містом, без якого-небудь плану. Без списку «О, це треба обов'язково побачити». Просто йшли, жартували і ловили моменти. А це в нас Кароль, він мені допомагає з накруткою фільмів. Кароль, ти моя допомога. Так, саме так. А деякі люди ще й дуже старалися потрапити у кадр. Так, Дорота, це я зараз про тебе. Хоча з іншого боку, тепер у тебе є офіційне підтвердження, що ти тут була абсолютно щаслива. Jesteś w Funszalu, jesteś na Maderze. I co? Powiem wam, że jest bardzo ładnie. Polecam, Dorota Sztyrkicka. Tak już to. І це, мабуть, один із тих небагатьох випадків, коли камера все ж таки щось передала. До речі, Фуншал – це одне з найбезпечніших і найспокійніших портових міст Атлантики. І вночі це відчувається ще сильніше. Тут немає хаосу, тільки життя біля води. І саме тут наш план іти кудись без плану трошечки вперся в берег. Ми просто сіли біля води, зависли на декілька хвилин і згадали, що якщо ти вже опинився на Мадейрі, є ще одна річ, яку просто гріх не спробувати. Вино Мадейра. Для його дегустації нам довелось трішки покомбінувати із організаційними питаннями, бо розмістити 20 людей за столиком без попередньої резервації – це той ще челендж із зірочкою. Але хлопці швидко зорієнтувалися і збудували нам величезний стіл назовні. А тепер щодо самого вина. Ситуація. Йдемо по вулиці, гуляємо по Мадейрі. Вирішили зайти на вино. Значить, і наш Макс каже, треба би якесь вино з Мадейри, 20 років. Ну ось налили. Будемо зараз пробувати. Кажуть, що воно прям бомбезне. Ну таке прям б'є сильно. На смак трошки як коньяк. Треба відчути цей смак. Добре. Плюс. Його історія почалася майже випадково. Колись бочки із вином місяцями плавали кораблями через тропіки. І виявилось, що спека та постійне хитання роблять його трішки кращим. Настільки, що сьогодні цей ефект відтворюють спеціально. А ще кажуть, що саме Мадейрою підіймали келихи під час підписання Декларації незалежності США. Ну, а ми тим часом дегустували 20-річну версію. І так, у свої 20 років це вино виглядає трішечки більш заможніше, ніж я. Ми ще трохи потупили, обговорюючи вино і роблячи вигляд, що щось та у ньому тямимо. Але вистачило нас ненадовго, бо далі ми випадково натрапили на бар, де дуже швидко зрозуміли – класична історія посидіти за столиком сьогодні точно не спрацює. Тому що коли поруч правильні люди, то навіть майже порожній бар легко перетворюється на власний танцпол. Коктейлі, тости, сміх – усе це було.
І в якийсь момент ти перестаєш думати про те, що завтра знову треба кудись вставати о 8 ранку. І просто насолоджуєшся моментом. І знаєш, можливо, через кілька років я забуду назву цього бару, але я точно пам'ятатиму, як ми тоді себе почували. Так, тут я, до речі, запнувся об стілець і полетів у світле майбутнє. Тож ми подумали, що це вже явний знак завершувати вечір. Але наш готель, схоже, про це ніхто не попередив. Тож далі кілька кадрів суто для наших спогадів і як офіційне підтвердження того, що з рівнем серйозності у нас є певні труднощі. Бо іноді найкращі пригоди чекають не десь в місті, а буквально за дверима номера. До речі, з якого я вийшов і чапаю тим нескінченним коридором. Як виявилось, у нас була ціла гама можливостей добренько відмочити на танцполі. Варіант перший – сам готель. Варіант другий – клуб просто неба, буквально поруч. І варіант третій – клуб у сусідній будівлі. Причому там у нас навіть була своя VIP-ложа. Правда, була одна маленька проблемка – де люди? Але, як відомо, будь-яку проблему можна вирішити. У нашому випадку за допомогою чарівних заклинань і відра піратського святого напою. І раптом звідкись намалювались люди. Музика стала кращою, атмосфера теплішою, я, здається, навіть намагався підкотити до охорони. Загалом усе йшло саме так, як і мало йти. А закінчувалось усе, і як це завжди буває, зовсім не пафосно. Звичайними посиденьками, звісно, з чаєм. Хтось ще знаходив у собі сили потрясти тілом. Хтось вирушав у черговий героїчний забіг за новою порцією чаю. А вишенькою на торті стало наше спільне купання. Faster. Інтеграція ж як не як. Tam mnie kurwa na to. Кажуть, що командний дух народжується в роботі. Jakby to kostka numer 377. Але щось мені підказує, що басейн після першої ночі працює значно ефективніше. А зараз, як і обіцяв, розкажу про ще одну круту штуку нашого готелю, де на фоні я трішки підсумую свої враження про весь цей виїзд. Тож жили ми у Фуншалі, столиці Мадейри і найбільшому місті острова. Саме звідси стартує знаменита канатна дорога до району Монте. І саме тут найбільше відчувається цей дивний мадейрівський контраст. З одного боку океан і міське життя, а з іншого гори, які починаються буквально за рогом. Наш готель був прямо на березі, і вид, який з нього відкривався, це дійсно те, на що варто звернути увагу. Я особисто люблю висоту і шалені краєвиди. І тут це було 2 в 1. А одна з моїх улюблених фішок цього готелю – басейн на даху. Після цілого дня в горах і постійних переїздів це був саме той рівень розкоші, який ми заслужили. Підсумовуючи враження про острів, Мадейра – це не місце, яке можна описати одним словом. Це постійна зміна сцен, океан, гори, хмари, міста і все це буквально за один день. І саме ця нестабільність тут і є головним вау. Тож, чого очікувати від Мадейри? Якщо коротко, вона постійно ламає твої плани. Але робить це дуже красиво. Ти думаєш, що побачив усе. І завжди є щось ще. Змирись, доля загадки має залишитись. Але ейфорію тут дає інше слово. Зараховано. І в якийсь момент розумієш одну просту річ. Якщо поруч ще й правильні люди, Юрій, скажи, що ми класні. то шансів, що ця поїздка піде не так, просто не існує. Але краще переконайся у цьому сам. А як у нас? А у нас усе вийшло. І дякую усім тим, хто залишив слід у цій історії. І так насправді на всі питання я спробував відповісти. Залишилось тільки одне. Тож, а де це я із командою? Будемо наступного разу. І ще раз наостанок, як я тебе вчив? Правильно, камера того не передає.